Зі стійкості кожного з нас починається стійкість всієї країни. А в умовах війни понад 2 мільйони українців щороку звертаються по допомогу до психологів. І сьогодні, у Всесвітній день ментального здоров'я, важливо ще раз нагадати, що депресії, фобії, розлади особистості, наркотична та алкозалежності – це виліковно. Головне – не замовчувати проблему і своєчасно звертатися до спеціалістів. І от з експерткою Координаційного центру психічного здоров'я Кабінету міністрів України Ольгою Горбаньовою поговоримо про важливу тему – ментальне здоров'я. Пані Ольго, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, як війна впливає на ментальне здоров'я українців? Війна впливає, звичайно, на ментальне здоров'я українців. І сьогодні, якщо почати говорити мовою цифр, то близько 80% відчувають стрес та знервованість. Якщо говорити про більш конкретні цифри і рівень стресу наших громадян, то близько 47% українців сьогодні відчувають підвищений рівень стресу. І це означає, що майже кожен другий поруч з вами, можливо, та людина, вона себе відчуває не ок в ментальному здоров'ї. І це говорить про те, що ми можемо про це знати або не знати, бо все ж таки в нас ще присутня певна стигма ділитися, говорити про свої почуття, про те, що нас хвилює, про те, де нам тяжко справлятися одному, але ми впевнено рухаємося до того, щоб піклування про своє ментальне здоров'я стало для кожного українця щоденною звичкою. І тоді експерти говорять про те, що ми зможемо впоратися з тими викликами, які сьогодні стоять перед нами в темі ментального здоров'я через війну і вплив війни на кожного з нас. Пані Ольга, а як зрозуміти, що от ментальне здоров'я похитнулося? І що треба звертатися до фахівців? Тут може бути декілька критеріїв, проте відразу хочу наголосити, що ми маємо чітко розуміти, що звернення до фахівця є декілька фахівців. Є психологи, є психотерапевти, є психіатри. Якщо ми говоримо про психічні розлади, ми говоримо виключно про психіатрів, про лікування. Якщо ми говоримо про стан, в якому нам тяжко, в якому ми не ок, коли ми, до прикладу, можемо звертатися до кардіолога через біль в серці, а ця біль може бути пов'язана не з кардіологічними питаннями, а з тим, що ми просто не витримуємо того ритму життя, того навантаження, цих ночей під обстрілами, коли вранці потрібно прокидатися, збиратися, виходити з бомбосховищ, збирати себе, дітей, продовжувати робити те, що ми робимо щодня. Проте, звичайні такі сигніфікатори того, що варто про це поговорити, хоча б для початку з тими, хто поруч, далі зрозуміти, чи треба звертатися по допомогу, це розлади сну, коли ми тяжко засинаємо, коли ми тяжко просинаємось, коли навіть ми спимо нормальну кількість годин, а це 8 годин безпреривного сну, ми не відчуваємо того, що ми відновили свій ресурс, відновили свої сили. Це розлади з боку серцево-судинної системи, звичайно. Це розлади харчової поведінки, коли на фоні стресу ми починаємо розуміти, що ми відчуваємо почуття голоду, в нас з'являється не від того, що ми давно наїли, а тому, що ми стресуємо в даний момент. Ну і, звісно, спостерігати за своїми емоціями, за станом агресії, за станом апатії, коли опускаються руки і здається, що наче я вже не можу щось з цим зробити і я не можу впоратися самостійно. Пані Ольго, от ви назвали аж трьох фахівців, які можуть допомогти з ментальним відновленням ментального здоров'я. Це психолог, психотерапевт, психіатр. Чи вистачає цих фахівців зараз в Україні? Звичайно, фахівців не вистачає і немає на меті сьогодні заохотити кожного українця звертатися до вузькоспеціалізованої допомоги. Як я вже наголосила, що перш за все ми маємо дбати, свідомо дбати про своє як фізичне, так і ментальне здоров'я. І знаєте, це як в літаку, спочатку маску на себе, потім на того, хто поруч. Але до цих фахівців, яких я вже перерахувала, я хочу додати ще фахівця сімейного лікаря, який сьогодні в межах пріоритетного проєкту Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», пройшовши навчання за програмою Всесвітньої організації охорони здоров'я ImageGap, є першою ланкою, до якої наші громадяни можуть звернутися по допомогу. Адже сімейний лікар сьогодні має ту базу, яка допомагає йому відрізнити ментальні проблеми від фізичних і десь допомогти впоратися самостійно порадами, техніками самодопомоги.
звернути увагу людей на, до прикладу, аптечку самодопомоги, яка є на сайті howayou.com всеукраїнської програми, і зрозуміти, де людина може впоратися сама з підтримкою самодопомогою, а де потрібна вже вузькоспеціалізована допомога. Проте, знову ж таки, вихід з цієї ситуації, окрім спеціалістів, це наша свідомість, наша усвідомленість, наша українська непереможна стійкість і звичка дбати про себе має бути щоденною, про своє, зокрема, ментальне здоров'я. Пані Ольга, це ми з вами зараз говорили про цивільних. А щодо військових, саме ветеранів російсько-української війни, от як їм відновлювати своє ментальне здоров'я? Знову ж таки, сьогодні є і в межах пріоритетних проєктів, в межах всеукраїнської програми ті проєкти, ті програми, які допомагають, забезпечують ветеранам сьогодні повернутися до цивільного життя, пройти етап реінтеграції, усвідомити своє місце вже в цивільному житті. Зокрема, сьогодні в Україні активно розпочинає свою діяльність підхід роботи з ветеранами рівний рівному, це коли з ветераном працює не спеціаліст, вузький спеціаліст, а той, хто має такий самий досвід, пройшов бойовий досвід, пройшов власну реінтеграцію, власну реабілітацію, і як ніхто інший знає, як допомогти пройти цим шляхом тому, хто повертається вже зараз. Звісно, є окремі програми для військових, де вони можуть звертатися по допомогу за своїми місцями, де вони проживають, де вони є, і отримувати цю допомогу і в напрямку ментального здоров'я, і в напрямку соціальної підтримки. Сьогодні на рівні держави ці програми є. А оцю реабілітацію військових або ветеранів має проходити от психолог-ветеран, чи до неї також має долучатися і сім'я ветерана? Для того, щоб краще підготовити людину. Звичайно, коли ми говоримо про військових, про повернення військового, повернення ветерану до цивільного життя, ми не можемо його від'єднати від родини. Бо насправді ветеран, який повертається, це і його повернення в цивільне життя, і родина, і громада, яка задіяна в його поверненні, яка долучена до цього процесу, і в цьому ланцюжку всі мають бути готові. І якщо психолог працює з ветераном, то часто це робота не лише з самим ветераном, а й з родиною. З одного боку, ми маємо допомогти ветерану пройти його шлях реабілітації і так само родині сприйняти повернення, бо з цим часом змінюється дуже багато всього і в родині, і люди змінюються, і це не так просто, як може здаватися на перший погляд, щодо того, як себе правильно поводити з ветеранами, як не нашкодити, як знайти в собі ту силу, щоб дати підтримку тому, хто поруч. На порталі «Дія освіта» є серіал, який складається з 12 серій про те, як комунікувати з ветеранами, як підготуватися родині до повернення. І це знову ж таки про усвідомленість і свою зону відповідальності для того, щоб бути готовим і допомогти військовому і ветерану, який повертається з фронту. А яку найбільшу проблему от в реабілітації ветеранів ви бачите? Складно сказати і виділити якусь окрему проблему. В будь-якому випадку, з початком війни наша система не була готова до реабілітації ветеранів, до того, з чим ми стикаємося сьогодні. І тут, знаєте, ми маємо рухатися, якщо світ рухався в своєму режимі, розуміючи, як має відбуватися ця реабілітація, які потрібні спеціалісти, як має працювати система, то в нас право на помилку, воно фактично відсутнє. І ми маємо рухатися в надшвидкості для того, щоб зрозуміти цей механізм, вибудувати систему таким чином, щоб забезпечити повернення кожного ветерана, кожного військового до цивільного життя, і щоб вони відчували, що їх тут чекають і готові зустрічати. Якщо до найбільшої проблеми, звісно, це і брак спеціалістів. В цьому році, я знаю, що вже збільшилися випуски і психіатрів, і психологів. Готується вже, є закон про психічне здоров'я, для того, щоб відбір спеціалістів був більш якісним і сертифікованим. Тому в цьому напрямку ведеться дуже активна робота. Пані Ольго, а на що насамперед впливає наше от ментальне здоров'я, розлад нашого ментального здоров'я? На які життєві функції? Ви знаєте, я тут не побоюся відповісти, що абсолютно на всі.
І якщо ми говоримо про ментальне здоров'я лише в розрізі однієї людини і здоров'я фізичного, то ми маємо розуміти, що ментальне здоров'я має вплив на будь-яку сферу фізичного здоров'я. Серцево-судинні захворювання на 48% збільшується ризик інфарктів і інсультів у людини з ментальними розладами і з підвищеним рівнем стресу. Якщо говорити про гормональну систему, цукровий діабет, репродуктивна функція жінок сьогодні значно знижена через стресові фактори. І зв'язок ментального і фізичного здоров'я, він набагато сильніший і тісніший, ніж нам може здаватися на перший погляд. Якщо відійти навіть від теми здоров'я і подивитися на ментальне здоров'я в сфері економіки, то, можливо, тяжко усвідомити, але про це треба знати, що ментальні розлади, проблеми з ментальним здоров'ям займають зниження ВВП країни близько на 5%. Пані Голю, тому, будь ласка, продовжуйте. Тому я думаю, що тут можна довго говорити про вплив ментального здоров'я і ті сфери, які піддаються впливу через певні ментальні проблеми, і це не лише про здоров'я. Починаючи від рівня країни, від економіки країни, від обороноздатності країни, від того, наскільки ми стійкі, наскільки ми відчуваємо впевненість, наскільки ми відчуваємо підтримку один одного, наскільки ми можемо цю підтримку надавати тому, хто поруч, це все про ментальне здоров'я, здавалося б, але це і про нашу країну в цілому. Пані Оля, у нас залишається буквально 20 секунд. Я вас попрошу буквально на пальцях однієї руки, що треба робити, щоб підтримати своє ментальне здоров'я? От в нормі яка має бути профілактика? Будь ласка. Здоровий сон. Прогулянки на свіжому повітрі, коло друзів, обов'язково спілкуйтесь, підтримуйте один одного, не бійтеся ділитися своїми емоціями. Розуміння того, що ти не один, інколи надає сили, робить тебе стійким та допомагає розпрямити ті крила за спиною, які в кожного з нас є. А я це точно знаю, що українці – це найстійкіша нація, і ми маємо свої секрети і свою формулу стійкості. Дякую вам дуже, пані Олі, за цю розмову і за ваші поради. Дякую, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Нагадаю, це була Ольга Горбаньова, експертка Координаційного центру психічного здоров'я Кабінету міністрів України.